У Вінниці викрили та затримали подружжя сутенерів. Кілька років тому вони відкрили масажний салон. Однак той спеціалізувався не на медичних, а суто на інтимних послугах. Масажистками були дівчата віком від 18 до 25 років. Спершу вони, так би мовити, для конспірації закінчували сумнівні медичні курси, які самі ж сутенери організовували, а потім працювали повіями. Послуги надавали як у салоні, так і на спеціально орендованих квартирах. На потан очікує адміністративна відповідальність. А от організаторам так званого масажного салону світить кримінал. Встановлено всіх учасників даної злочинної діяльності. Я можу з певністю сказати, що це особи. Як жіночої, так і чоловічої статі, однак проводяться ряд заходів відповідно огляд доказів, які ми зібрали, з метою подальшого оголошення даним особам про підозру в скоєнні злочинів, передбачено статтю 303, частина 2. Це сутенерство, організація проституції.